Президент України Володимир Зеленський заявив, що наразі у Росії спостерігається певний дефіцит озброєння, тому Україна не може зробити паузу у війні, бо така пауза піде виключно на користь агресора. Про це повідомив Зеленський під час брифінгу в естонському Талліні у відповідь на питання журналістів Пряма мова президента Зеленського, що стосується паузи, пауза на полі бою на території України це не є пауза у війні. Це не говорить про те, що це припинення війни, і це не веде до політичного діалогу з РФ чи з кимось іще. Ця пауза буде тільки допомагати РФ чому. Бо ми розуміємо обсяги, скільки чого вони виробляють сьогодні. Ми знаємо, скільки вони виробляють дронів, артилерії на добу. І ми бачимо, чого їм не вистачає, і що у них великий дефіцит із дронами і з артилерією. Великий дефіцит. І з ракетами теж. Також Зеленський підкреслив, що не випадково Росія має великі закупки шахедів з Ірану, а також намагається домовитися про поставки ракет. Не випадково РФ отримала уже більше мільйона артилерійських снарядів від Північної Кореї, а також деякі ракети. Пряма мова Зеленського, чому вони це роблять? Бо вони не встигають. Бо їх склади були порожніми після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тоді вони прийшли усією навалою і з великою кількістю всього, що у них було накопичено, а зараз ця пауза, ще раз кажу, це не просто заморожений конфлікт, це просто пауза, яка допоможе агресору. Вони не встигають.